Дніпро широкий і зелений. Щороку влітку в українських водоймах цвіте вода. Не останню, а мабуть переважаючу роль у цьому відіграють фосфати, якими ми користуємось у побуті. Це і пральні порошки, і мийні засоби. Вони потрапляють до річки зі стоками, так і забруднюють воду. Ситуація неприємна, кажуть екологи, та не критична. Що робити з водоростями та як врятувати Дніпро – дивіться у наступному сюжеті. Фітопланктон, або простіше – синьо-зелені водорості. Це головна причина цвітіння водойм. Щороку влітку Дніпро вкривається зеленою плівкою. Екологи кажуть, це явище природне, однак через зміну клімату, сільське господарство та викиди водорості розмножуються інтенсивно. Ситуація звична для цього часу. Є певна висока концентрація, скажімо так, певних речовин, є перевищення по деяким параметрам, але вона не гірше, ніж звичайна картина в цей час. Україна наразі вже є членом до вступу в Європейське співтовариство, що накладає низку зобов'язань на нас. І водна рамкова директива, стороною якою ми є, вона висуває доволі чіткі вимоги до того, який стан має бути води. За програмою євроінтеграції вже ухвалено низку ініціатив, які мають покращити стан українських водойм. Однак через повномасштабну війну вони реалізуються не повністю. Екологи регулярно моніторять стан головної артерії України. Зараз загрози для здоров'я від Дніпра немає. Є необхідні заходи для того, щоб наша водна артерія залишалася все ж таки повноцінною рікою і не перетворювалася на 6 політ. Це, зокрема, модернізація і сільського господарства, це і модернізація житлово-комунального господарства. І, відповідно, на побутовому рівні це відмова від використання миючих засобів, які у своєму складі містять фосфати та поверхньоактивні речовини. У більшості країн ЄС вже діють обмеження на використання мийних засобів з фосфатами. А в Австрії, Німеччині, Італії, Нідерландах вони взагалі заборонені. Кожен українець може зробити свій внесок у зменшення цвітіння води. Обирати пральні та миючі засоби, що не містять фосфатів. Очисткою ж Дніпра займаються і громадські організації. Одна з них вже понад 7 років фільтрує її воду, а також зариблює. Столоп харчується фітопланктоном, саме сине-зеленими водорослями. А білий амур із лишковою рослинністю – це водорості, камиш, рогоз та всяка зелень, яка є у воді. За 6 років, що ми займалися чисткою Дніпра, достали з дна водойми близько 21 тонни мусора. І це тільки в межах нашого міста. Ольга Величко, Лада Донець, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».